Мінські перемовини, інвестиційні проекти та кошти платників податків. Про це сьогодні у випуску підсумкової програми «7 днів». В студії працює Вікторія Росул. Вітаю вас. Сьогодні у випуску мої колеги розкажуть про таке. Спільна мова. Закон про освіту, угорці та українці і імплементація. Ремонтують дороги, проекти по відновленню. Наслідки негоди. Дощ та вітер на 60 мільйонів. Розвиток гірських територій. Інвестиційні проекти та перспективи. Втрачені кошти платників податків. Контроль за використанням грошей. Унікальні операції. На варті здоров'я. Відновлення Невицького замку. Кошти на реконструкцію. Також сьогодні про те, що вирішували на державному рівні, скільки кілометрів доріг можуть відновити в Україні за рік. Про депресивні райони та їх перспективи, збільшення ціни на газ для населення, землі об'єднаних громад та чи зміститься курс на децентралізацію. Чим небезпечні переправи та чи насправді приваблива область для інвесторів, про це все дивіться вже за мить. На цьому тижні стало відомо, що президент Петро Порошенко вніс на розгляд Верховної Ради як невідкладний законопроект про утворення Вищого антикорупційного суду. Про це повідомляє прес-служба глави держави. Зазначається, що цей проект закону має на меті виконати вимоги Конституції, закону про Вищий антикорупційний суд та закону про судоустрій і статус суддів для започаткування діяльності Вищого антикорупційного суду. Нагадаю, міжнародна антикорупційна мережа Transparency International закликала змінити положення закону про антикорупційний суд, яке дозволить затягувати судові процеси проти корупціонерів. Тим часом президент зі свого боку підкреслив, що докладе всіх зусиль для запуску роботи нового суду вже до кінця цього року. Верховна Рада ухвалила президентський законопроект про національну безпеку. За відповідне рішення проголосувало 248 народних депутатів. Згідно з законопроектом, передбачається призначення цивільного міністра оборони. Проект закону визначає перелік фундаментальних національних інтересів, до них належать державний суверенітет та територіальна цілісність, демократичний конституційний лад, недопущення втручання внутрішні справи України, інтеграція України в європейський політичний, економічний, безпековий, правовий простір, набуття членства в Європейському Союзі та Організації Північно-Атлантичного договору. Міжурядова зустріч очільників МЗС України та Угорщини відбулася цієї п'ятниці на Закарпатті. Упродовж дня урядовці, серед яких і міністри освіти двох країн, провели консультації з приводу мовної статті Закону України про освіту. Зустріч міністрів України та Угорщини щодо мовної статті українського закону про освіту завершилась спілкуванням з пресою. Очільник МЗС України Павло Клімкін результатами проведених консультацій залишився задоволеним у своєму виступі. Глава зовнішньополітичного відомства зауважив: Україна не прагне асимілювати угорську нацменшину, проте вони повинні володіти державною мовою. Я в цілому задоволений сьогоднішніми консультаціями. Я дуже радий, що саме сьогодні ми тут зустрілися. Перша частина нашої зустрічі була присвячена саме імплементації закону про освіту. Після цієї прес-конференції ми сядемо всі разом, і, зокрема, з Пітером, ми проговоримо і двосторонні питання, і питання нашого міжнародного порядку денного. В ході переговорів важливим аспектом, за словами міністра освіти та науки України, залишається підготовка до впровадження закону. Для цього український уряд виділяє кошти для технічного обладнання шкіл, заміни підручників з української мови. Також провадить перекваліфікацію педагогів з української мови, які працюють в школах з мовами національних меншин. Крім цього, окремим блоком переговорів було збільшення періоду впровадження закону про освіту, зокрема мовної статті. Нам потрібен час для підвищення кваліфікації вчителів, для відповідних методик, підручників, двомовних словників, повної підготовки і порозуміння для того, щоб ми могли рухатись далі до якіснішої освіти дітей. У свою чергу глава зовнішньополітичного відомства Угорщини, хоча й відмітив позитивні кроки в розв'язанні мовної суперечки, проте наголосив, працювати ще є над чим. Сьогодні Угорщина не прагне відміни прийнятого закону. Ключова позиція полягає тільки у безперешкодному доступі угорської національної меншини до навчання рідною мовою. За рекомендаціями Венеційської комісії, Міністерство освіти продовжило перехідний період впровадження вивчення української мови в школах національних меншин. Сьогодні ми не хотіли дискутувати про те, яким чином український закон про освіту зробити більш ефективним для освоєння державної мови. Ми просимо тільки одного, щоб ця робота проходила так, аби це не заважало угорській національній меншині. Навчання угорською мовою не повинно страждати від того, що Україна бажає зробити знання української мови на більш високому рівні. Кабінет міністрів вже звернувся до парламенту із законопроектом номер 8046 із відтермінуванням імплементації на 5 років. Нам важливо це робити поступально, так, щоб це не викликало
знеохочення і опору дітей, тому що якщо дитина не знає української мови, а ви її заставите одразу вчити предмет цією мовою, а це дитина іншої мовної групи, вона не буде розуміти ні цього предмету, ні не навчиться нормально української мови. Поки діти маленькі, вони навчаються тільки рідною мовою і вивчають державу. Коли в них вже появився відповідний рівень державної мови, починають поступово вводитися предмети українською мовою. По-перше, це предмети українознавчого циклу. В частині предметів ми застосовуємо також принцип двомовності. В чому вона полягає? Навіть якщо цей предмет ще діти вивчають рідною мовою якийсь час, так, то все одно вчитель буде зобов'язаний застосовувати термінологічний словник. На зустрічі міністри говорили не тільки про освіту. Павло Клімкін висловився щодо недобудованого пункту пропуску. Міністр МЗС підтримує варіант розподілити фінанси безпосередньо до органів місцевого самоврядування, які в свою чергу і нестимуть відповідальність за усім процесом будівництва. Разом з тим МЗС роздумовує над впровадженням спрощеної системи митно-прикордонного контролю на пунктах пропуску для зменшення черг на кордонах. Тримають перемовини із поляками. Міністр Клімкін запевняє, що неодноразово піднімав таке ж питання під час переговорів з угорцями. Також, ймовірно, про деталі дізнаємось уже під час наступних перемовин українсько-угорських сторін вже у липні. Ще у квітні в уряді повідомили, що ціна на газ для населення буде постійно змінюватися. В свою чергу Міністерство економічного розвитку та торгівлі України зробило прогноз на 2019-2021 роки та проанонсувало підвищення житлово-комунальних тарифів в Україні в найближчі 3 роки. Тим часом, коли вартість видобутку українського газу 1,5-2 тисячі гривень за тисячу кубів, а з урахуванням рентабельності і транспортних послуг максимум 3,5-4 тисячі. Для чого піднімати ціни для населення на газ в кілька разів? Цим питанням переймалися і в українському парламенті. Олег Ляшко вважає рішення про підвищення вартості газу для населення на догоду МВФ необґрунтованим і закликає владу відмовитись від цього кроку. Коли піднімали до 7, потім до 8, потім до 9 тисяч гривень за тисячу кубів, так само розказували, що має бути ринкова ціна. Скільки ще разів треба піднімати ціну на газ, щоб нарешті зупинитися? Собівартість видобутку українського газу 1,5-2 тисячі гривень за тисячу кубів. З врахуванням рентабельності транспортних витрат максимум 3,5-4 тисячі гривень за тисячу кубів. Чому 11? Звідки цифра 11 тисяч гривень за тисячу кубів? У мене запитання до прем'єр-міністра і до Нафтогазу. Хто з українців може заплатити таку ціну на газ? Замість підвищення вартості газу Олег Ляшко пропонує підвищувати зарплати. Гроші на це є, запевняє він. 4 мільйони людей живе на мінімальну зарплату. Мільйони українських пенсіонерів живуть на мінімальну пенсію 1,5 тисячі гривень. Є перевиконання доходів бюджету пенсійного фонду. Є можливості перерахувати пенсії для колгоспників, для чорнобильців, для інших категорій пенсіонерів і підняти пенсії. Ми вимагаємо від уряду не тягнути з підвищенням зарплати пенсії до осені, а зробити це зараз. Політик переконаний, що влада не має права співпрацювати з міжнародними партнерами, вимоги яких суперечать інтересам українців. Я зроблю все, щоб Україна більше не поверталась до тих часів, коли Міжнародний валютний фонд нам буде розказувати, які суди приймати, яку зарплату українцям платити, яку пенсію і яку ціну на газ встановлювати, і вимоги продавати землю. Це приниження України, коли нам зовні диктують, як нам жити і які зарплати повинні бути в українців. Має працювати національна економіка. І уряд, і влада мають проводити таку політику, щоб самим заробляти, не ходити, не побиратись ніде по світу і не принижувати українців. Олександр Кава, колишній заступник міністра інфраструктури України, експерт у сфері транспорту. В ефірі програми «Голос народу» каналу 112. Розповів про те, в якому стані українські дороги та коли очікувати на їх завершення. Зокрема, експерт розповів, з 1 січня 2018 року проведена децентралізація управління дорожнім фондом. 46 985 кілометрів основних доріг залишились у віданні Укравтодору. 123 тисячі кілометрів доріг передали на баланс обласних адміністрацій. Переважна частина українських доріг вкрай потребує ремонту, адже терміни їх експлуатації минули вже давно. В этом году на ремонт и содержание всей сети автомобильных дорог это 170 тысяч километров. Запомните сумму, 170 тысяч километров. Выделено 44 миллиарда гривен. В Польше на ремонт
дорог государственного значения, это 19 тысяч километров. 170 и 19, разница в 9 раз. В этом году выделено 160 миллиардов гривен. До цього часу, каже Олександр Кава, дороги в Україні тільки експлуатували. Термін використання окремих минув уже 20-30 років тому. Для того, чтобы дорожная сеть Украины восстанавливалась нормально, то есть нужно в год ремонтировать от 10 до 12 тысяч километров дорог капитальным и средним ремонтом. В этом году при оптимистическом сценарии развития ситуации, при условиях дополнительного финансирования со стороны областных администраций и хорошей работы таможенного эксперимента, по всей стране будет сделано порядка 4 тысяч километров дорог. То есть сейчас у нас в хорошем, в отличном состоянии из 170 тысяч километров только 10 тысяч километров дорог. А 160 тысяч километров они нуждаются в капитальном ремонте. И зачастую это дороги, которые эксплуатируются уже с просроченным капитальным ремонтом не год, два, а 10, 20, 30, а то и более лет. Для того, аби здійснювалося капітальне відновлення доріг в Закарпатській області, чимало зусиль докладають народні депутати від Закарпаття Валерій Лунченко, Василь Петьовка та Роберт Горват. Про це заявив експерт в ефірі каналу 112. Дорога от Мукачева до Чопа короткая, которая сейчас зараз роблять через Добрин, да. Да, то есть это на 22 километра будет короче доехать до Чопа, чем по М6. Я там в кожному селі грав футбол, я знаю ту дорогу. Это дорога М09, которая идет от Мукачева в сторону Хуста, Солотвина, дальше на Рахов. Она ремонтируется довольно активно. В прошлом году была построена дорога к Великой Паладі, где в этом году будет открыт новый контрольно-пропускной пункт на Украино-Венгерской границе. То есть раньше этой дороги не было, сейчас эта дорога уже есть. И прилагают много усилий, в частности, депутаты от Закарпаття Валерий Лунченко, Василий Петьовка, Роберт Говард, для того, чтобы это сделать максимально быстро. Наразі завершується проєктування дороги від Мукачева до українсько-угорського кордону поблизу села Дейда Берегівського району, яка сполучатиметься з угорським автобаном М3. Як триває ремонт дороги на Виноградівщині? На дорозі міжнародного значення Берегово-Виноградів-Велика Купання, що веде до кордонів двох країн, бачив Євген Пасічник. Сучасна, безпечна та європейської якості таку дорогу з сполученням Виноградово-Вилок хотіли люди бачити вже давно. І вже наразі перші кроки зроблені. Тут тривають ремонтні роботи. Автодорога міжнародного значення М23 з сполученням Берегово-Виноградів-Велика Копання не ремонтувалася із 90-го року. Ця ділянка є транзитною мережею, веде до декількох кордонів. Використовується в тому числі і для експортно-імпортних перевезень. Це потрібно було з тим, що у нас ця дорога веде зараз до двох кордонів, до двох пунктів пропуску і до Румунії, і до Угорщини. І найближчим часом буде відкритий і третій пункт пропуску. Тобто три міжнародні пункти пропуску, а дорога є у край занедбаному стані. Почали її ремонтувати завдяки зверненню трьох нардепів від Закарпаття до прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана. На даний момент проводяться роботи на замовлення служби автомобільних доріг за рахунок того, що до Кабінету міністрів, до прем'єр-міністра звернулися троє народних депутатів Лунченко, Петьовка, Горват, які звернулися про те, що виділилася окрема постанова Кабінету міністрів про виділення коштів, про суму коштів. Чиновники кажуть, ремонту ця ділянка потребувала вже дуже давно. І вже наступні декілька років сподіваються, що не потребуватиме навіть ямкового ремонту. Враховуючи неабияку важливість для країни та усвідомлюючи, що дане питання є наболіле та просто життєво необхідне для жителів області, є необхідність покращення стану дороги М23, яка сполучає Україну з трьома міжнародними пунктами пропуску. Враховуючи те, що це дорога міжнародного значення, відповідно, тут велика інтенсивність руху – близько 6 тисяч автомобілів за добу. Стан більшості доріг Закарпаття вкрай незадовільний, дороги руйнуються, а ямкові ремонти не рятують ситуацію. З усього проєкту, який є передбачений по цій дорозі, передбачається 640 мільйонів гривень. Звичайно, таких грошей не буде. Весь проєкт передбачає облаштування і тротуарів, і освітлення, і відбійників, і велосипедні доріжки в деяких місцях, і водовідвідні канави. Звичайно, їх всіх не вдасться зробити за один рік, відповідно, і нема з таких грошей. Так? Ми розуміємо, коли на весь район, на районі дороги на цілий рік дали 7 мільйонів гривень на всі дороги, то зараз на цей рік мінімум 50 мільйонів гривень буде лише на цю дорогу.
Тому йде мова про те, що в першу чергу будуть робити дорожнє полотно у найбільш критичних ділянках. Це від Виноградова до Вилка, на ділянці Вилок Нове Село вже працюють. Потім при надходженні коштів потихеньку будуть продовжувати далі. Ремонт дороги суттєво покращить соціально-економічний стан області, зробить її більш привабливою для інвесторів розвитку туризму та зробить більш комфортними умови для проживання місцевих жителів. Ну, а природа не перестає дивувати цього року. Через різке пониження температури в ніч на 23 червня, в суботу, в Рахівському районі Закарпаття на високогір'ї випав сніг. Поблизу гори Близниця на гірськолижному курорті Драгобрат шар снігу досяг кілька сантиметрів завтовшки. Тим часом протягом тижня Закарпатська обласна адміністрація завершила підрахунок збитків, завданих останнім градобоєм та буревієм. Внаслідок природної стихії, яка вирувала на території області з 12 та 13 червня, пошкоджень зазнали об'єкти інфраструктури, приватні домогосподарства, автомобілі. Найбільше дісталося Іршавському, Виноградівському, Тячівському та Хуському районам. За попередніми підрахунками, сума перевищила 60 мільйонів гривень. Це цифри ще не остаточні, але вони, якщо і зміняться, то незначною мірою. Це понад 60 мільйонів гривень. Найбільше приватний сектор – це близько 37 мільйонів гривень. Далі йде інфраструктура, соціальні об'єкти, лісове господарство і інші, там Обленерго, Укртелеком. За результатами підрахунків обласна влада звертатиметься до Кабінету міністрів для отримання відшкодування з резервного фонду. На Хущині червнева стихія зачепила 3 населені пункти. Село Нанково постраждало чи не найбільше. Обвалений міст, пошкоджений сільський будинок культури та кілька десятків житлових будинків, що залишились без дахів повністю або частково. Збитки тут рахують на рівні 1 мільйон гривень. Так тиждень тому виглядав будинок родини Волощук з Нанкова. Внаслідок страшного буревію шиферне покриття розлетілося по подвір'ю, як паперове. Постраждалий пан Михайло розповідає, очевидцею черневого урагану стала їхня старенька бабуся, яка у час негоди знаходилася вдома сама. Господи, ви розумієте, то як почало, як обвалило, то страшний громот. Я вам то не годна передати, який. Що гриміло, блискало, то я думаю, господи, це небо ся прорвало, це що це стало? Я подивилася у ванну, а там дощ падає, так як на дворі. Яким подивилася це вікно, яким увиділа, що хлів розкритий, я вам не можу передати, що то було. Я того шока, перший день мені ж не було, я тепер не... І ще не можу дойти. Потужний вітер практично повністю зніс дах, і він одразу перетворився на купу непотребу. Усередині будинку стеля намокла і вкрилася плямами, а подекуди й деформувалася. Де-не-де з'явилися й тріщини. На другому поверсі проживання стало неможливим. Ліквідовували наслідки стихії усім селом. Віднеслися, як кажуть, по-людськи. Зібрали людей, допомогли, щоб було треба мусор позбирати, одно, друге, третє. А фінансово, я кажу, це все самі. Пан Михайло ж порахував витрати на ремонт і сам. Вони сягнули майже 100 тисяч. Дуже багато стоїть, як дерево дороге, саме покриття дороге. Але я повністю підрахую, як збитки, приблизно під 100 тисяч гривень. Подивимося. В даний момент ще маємо якісь гроші в диспозиції, але... На що вистачить? Будемо чекати, як кажуть, допомогу. На компенсацію від держави родина Волощук дуже сподівається, аби перед усім вийти з боргів. Аналогічну біду має ще одна сім'я з Нанкова. Майже без крівлі лишився новенький будинок, куди господарі ще й не встигли заїхати. Наразі її відремонтували власними силами. Загалом внаслідок негоди у селі постраждало 40 будинків. Акти складені лише на кілька з них. По цим двом будинкам і ще 5 будинків, які ми сильно пострадали, написали комісію, зробили акти обстеження і подали в районну адміністрацію і районну раду. Значить, там буде засідати комісія. Ну, сума, два будинки, там так прикинули, лише покрівля 30-35 тисяч, не рахуючи ті збитки, які завдали людям внутрі вже. То вже важко порахувати, що із-за того, що потім продовжалися дожді, і вода попадала в приміщення. Які будуть компенсації людям, поки що невідомо. В нашому районі постраждало 3 населені пункти, але найбільше з них постраждало село Нанково. І за підрахунками, у нас є завдані збитки – це 6 дворогосподарств, один об'єкт соціальної інфраструктури, а саме будинок культури і обвалено міст на ділянці дороги і заниження селище Драгово.
Збитки становлять за підрахунками близько 1 мільйон гривень, автодорога близько 90 тисяч гривень, будинок культури, де пошкоджено дах, близько 800 тисяч гривень, і ті 6 дворогосподарств, які найбільше постраждали, це 80 тисяч гривень. Виготовлено відповідно проєктно кошторисна документація і передана на остаточне опрацювання обласну державну адміністрацію, після чого будуть відповідні звернення на Кабінет міністрів України з тим, щоб ми отримали відповідні відшкодування із резервного фонду державного бюджету. Відновлення комунальних об'єктів цілком можливе за державний кошт, чого не скажеш про цивільний сектор. Чи відшкодує уряд збитки селянам – питання, яке поки без відповіді. На превеликий жаль, у мене викликає сумнів той факт, що із державного бюджету громадяни отримують відшкодування. І от хотів би все ж таки вкотре звернутися і заакцентувати увагу на необхідності страхування майна, яке належить тим чи іншим фізичним особам. І до інших тем про те, чи є шанс у депресивних районів вибратися з фінансової безвиході. Половеччина – один з сільських районів Закарпаття депресивний, адже постійно дотується. Люди не мають робочих місць, тому масово виїжджають на заробітки, а ті, хто залишається, не бачать перспективи. Для розвитку району потрібні інвестиції. Навіть вже поступили конкретні пропозиції розмістити 12-14 вітряків вздовж Боржавського хребта в межах Половеччини та облаштувати сонячну електростанцію поблизу села Верхні Ворота. Проте ці всі проекти лише на стадії обговорення. Що кажуть про такі ініціативи місцеві жителі, дізнавалась Ірина Ковальчук. Робочих місць не вистачає, зарплати малі, у державній сфері часто виникає заборгованість, обмеженість перспектив. Така ситуація наразі на Воловеччині. Гірський район дотаційний та депресивний. Вважаємо, що так воно і є. Трошки є, лише мало платять. Тому що багато виїжджає людей, якщо б нормально платили, то залишалися працювати. На даний момент жодних перспектив. Тому що фактично роботи як такої немає, заводів, фабрик взагалі немає відсутні. Фактично. Для розвитку району потрібні інвестиції. Це розуміють і місцеві жителі, і чиновники. Поступили вже і конкретні пропозиції, які наразі представлені для роздумів місцевих жителів. Одна з них – розвивати вітрову енергетику. Мова йде про встановлення вітряків на боржавських полонинах у межах Воловеччини. А я не можу нічого сказати, бо я не знаю, чи воно добре, чи погано. То якісь вигоди, то може би хай би ставили, якщо воно не мішає, якщо воно нічого не шкодить. Починаючи ось із цієї гори Темнатик, що біля райцентру, інвестор пропонує розмістити 12-14 вітряків та дві трансформаторні підстанції вздовж Боржавського хребта загальною потужністю 120 мегаватт. Не будуємо жодним чином. Не маємо ще ніяких дозволів на будівництво. Зараз у нас йде стадія проєктування і стадія оцінки впливу на навколишнє середовище. Декларація є на сайті обласної адміністрації. Зараз науковці, ті, про що ми говорили останні півроку, власне, займаються оцінкою впливу. Я, як землевпорядник, зробив ці локації, вивчати, власне, конкретно на ці місцевості, як там у нас із кажанами, як там у нас із птахами, як там у нас із тваринами, з рослинами. Після цього вони нададуть висновки. Наголошую всім нашим активістам, які є заядлими противниками, що ми будемо не те, що дослухатися до них, а ми напряму будемо спиратися на висновки цих науковців. Якщо науковці дадуть добро на встановлення вітряків, наступний етап – громадське обговорення. Якщо буде позитивний висновок, нехай двигається, нехай розвивається. Буде негативний однозначно, що ніхто на себе таку відповідальність брати не буде. І я ж сказав ще й тоді, і зараз кажу, все залежить від висновків впливу на довкілля. Позитивний, рухаємося. Друга інвестиційна пропозиція – вкласти гроші у розвиток сонячної енергетики. Наразі для розміщення сонячних панелей розглядаються гірські схили поблизу села Верхні Ворота. Я позитивна. Думаю, що буде для району економія якась, дешевше світло. І думаю, що це екологічно чисто. Так що я за. Я дуже позитив. Що далі менше будуть красти від нас гроші. А енергії слабо. І виключають, і то. А так може будемо мати свою вже, і дешевше. Багато хто підтримує. Є такі, що не підтримують. Кошти підуть в район. Якщо, наприклад, навіть у Верхніх Воротах поставлять на землі, яка взагалі зараз не використовується, то, думаю, це буде тільки плюс.
Насправді, знайти необхідну площу для розміщення сонячної електростанції досить проблематично. Вибираємо можливі місця. Іде стадія лише можливих місць, де а. можна розраховувати на сонце, власне, так? Б. не буде заважати людям. В. можливість вироблену енергію злити кудись. Мало її виробити, розумієте, її ще треба транспортувати. Зустрічалися з головою, були присутні на виконкомі сільської ради. Які остаточні рішення? Ну, вони, відповідно, громада сказала їм свої бачення, вони розказали про своє бачення. Я думаю, що спільну точку зору вони знайдуть, і думаю, будуть це розвиватися далі. Тому що там мінімум от вони планували від 15 до 20 гектарів, а може і більше цих земель, які можна використати під сонячні батареї. Районна влада підтримує ініціативу інвесторів, адже аргументують, це сприятиме розвитку Воловеччини. Ну, треба ж їм якось виживати, за рахунок чого будуть виживати? Ну, перше, там, що буде дорога. Раз буде дорога, значить, відповідно, буде і мінятися інфраструктура. І отже, оті ж самі заготівля, оці, де користуючий яхвин, вже можна буде під'їхати, позбирати. Не треба буде брати в рюкзаку, носити взаду, вперед. От вже маємо плюси. Ну, робочих місць там буде не там, від 38 до 42 робочі місця. Плата за оренду, ну і там і ще угода буде, десь близько щороку буде отримувати 1 200 000 300 000 євро у бюджет району. Чи вдасться реалізувати проекти та що це дасть жителям Воловеччини, покаже час. Рейтингове агентство «Євроройтинг» оприлюднило показники інвестиційної ефективності областей. Головними критеріями, які визначають інвестиційну ефективність, стали розраховані на душу населення капітальні інвестиції, іноземні інвестиції та виконані за відповідний період будівельні роботи. За зведеними показниками Закарпатська область отримала 202 бали і вийшла до групи, що відповідає максимальному рівню рейтингу. Крім Закарпаття, до найвищої групи рейтингу увійшли ще 4 області – Дніпропетровська, Волинська, Львівська та Київська. На Закарпатті не тільки. Наразі йде активне обговорення масштабного інвестиційного проєкту в межах Рахівського та Тячівського районів. Область позиціонує себе як туристичний край. У нас є на що подивитися, до того ж існує чимало пропозицій для відпочинку. А гірські населені пункти зазвичай користуються найбільшою популярністю. Більше 10 років тому на території Рахівського та Тячівського районів планували облаштувати масштабний туристично-рекреаційний комплекс «Свидовець». Однак тоді за певних обставин проєкт далі йде і так і не пішов. Зараз вже заплановане таки хочуть втілити в реальність. Проте суперечки навколо ймовірного будівництва комплексу не вщухають. Дехто каже, що це тільки сприятиме розвитку туризму в краї, до того ж будуть створені нові робочі місця. Хтось переконує, що це удар по екології. То що з цього приводу кажуть місцеві чиновники, активісти та науковці? Дивіться далі. Згідно із проектом, курортний комплекс «Свидовець» має стати чи не найбільшим в Україні. Його будівництво планують на території двох районів нашого краю – Рахівського та Тячівського, зокрема у селах Чорна Тиса, Ясіня та Лопухово. Будівництво передбачає 230 кілометрів гірськолижних трас, велику кількість адмінбудівель, велику кількість 23 підйомні канатні дороги, малий, ну, водозабірники, адмінбудівлі, спортзали, все для обслуговування туристів. Проект масштабний. Здавалося б, на Закарпатті давно пора створювати такі комплекси. Усе цьому сприяє. До того ж, і керівництво області, а відтак і Тячівського та Рахівського районів на 100% за його реалізацію. Влада і центральна виконавча, тобто на рівні Тячівської і Рахівської РДА, і місцеве самоврядування, сільські ради Ясіня і Ущернянського Куща, вони за це, вони збирали збори депутатські, вони організовували громадські обговорення, і місцеві мешканці, і депутати, і представники адміністрації, вони за, там перешкод немає. У нас є намагання перешкод із боку активістів, екологів, і журналістів і так далі. Керівник Рахівської РДА наголошує, будівництво комплексу – це передусім створення нових робочих місць. Оскільки Рахівщина – край гірський, більшість місцевих просто не можуть знайти достойну роботу. Тому зазвичай від'їжджають за кордон та піднімають економіку зовсім інших країн. А щодо створення робочих місць, ще раз наголошую, 6 тисяч на сьогодні є. Буде
5 тисяч основних посад і 15 допоміжних для обслуговування. 20 тисяч робочих місць. Для такого району, як Рахівський, і для області це дуже великі вкладення, це дуже великі інвестиції. Я рахую, що ні в якому разі нам не можна відмовитися від такого, просто не можна. А другого шляху розвитку Рахівщини, зокрема, немає. Водночас зі створенням нових робочих місць обіцяють і високі заробітні плати. Реалізацію проекту «Свидовець» підтримує і громада сіл, на території яких планують будівництво комплексу, а також інші населені пункти Рахівського та Тячівського районів. Я буду стояти повністю за проєкт. Бо тому чого? Тому що зараз населені в селі, якщо ми зібралися от на останній дзвоник, у мене діти приходять, 11 клас закінчили, кажу, питаюся, куди ви плануєте зараз піти? Кажу, всі плануємо ми на Чехії. Все, значить чого? Тому що роботи нема. В нашому селищі прийшли громадські слухання, обговорення, далі було учасники виконкому, депутати. Ну і думка була прийнята одноголосно за проєкт на території нашого селища. Населення за розвиток туристичний, за проєкт і за напрямок розвитку майбутньому як туристичним. Ми рахуємо, що це дуже хороша, добра справа. Це є робочі місця, це є поповнення у місцеві бюджети, точніше і сільський, районний, і обласний бюджет. І за рахунок того ми можемо покращувати соціально-культурний рівень населених пунктів, надати нормальні робочі місця, аби люди не виїжджали за кордон. Люди в нас з Богданської долини доїжджають на Буковель і задають неодноразове питання, чому в нас немає інвестора, щоб були робочі місця на місцях. Підтримую такі розвитки, тому що то є робочі місця, то є дохід у бюджет. У нас проблема робочих місць і дуже велика проблема. Тут потрібно, я думаю, такі проекти робити. Наряду з тим потрібно також як для Рахівщини, так і для Закарпаття. До того ж, реалізація проекту – це величезні капіталовкладення, що тільки сприятиме розвитку туризму у краї. Це вкрай необхідним, оскільки оживе не тільки Ясіня і Чорна Тиса, а оживе весь район. Біля 2 мільярдів умовних одиниць інвестицій у даного проєкту. Та коли і керівництво краю, і тих населених пунктів, на території яких планують будівництво «за», є люди, котрі все ж виступають категорично проти. Дійсно, 3 особи по фамілії Фабрицій, Сойма і Павлюк з Тячівського району пробували скаржувати на розпорядження. Про ми надали дозвіл на розробку детального плану. І вважали, що ми провели громадське обговорення з порушенням законодавства. Про те, що справді є особи, які зацікавлені створювати перешкоди на шляху до реалізації проекту «Свидовець», каже й офіційний представник Тячівської та Рахівської РДА у судах стосовно проекту туристично-рекреаційного комплексу. На сьогоднішній день ми маємо 2 рішення суду. Одне рішення Закарпатського окружного адміністративного суду, який задовільнив позов позивачів. І маємо рішення Львівського апеляційного адміністративного суду, який скасував рішення першої інстанції та задовільнив апеляційні скарги Тячівської та Рахівської районних адміністрацій. За словами юриста, окрім цього, в мережі інтернет розповсюджують неправдиву інформацію про те, що будівництво вже триває. Будівництво, яке на сьогоднішній день, я би хотіла наголосити, не відбувається, оскільки на сьогодні триває процедура оцінки впливу на довкілля. Висновок даної оцінки дає Міністерство екології та природних ресурсів України. До цієї роботи залучені фахові спеціалісти, це гідрологи, це геологи, це біологи, відповідно, які повинні в подальшому надати відповідь на всі екологічні питання, які стосуються Свидовця, майбутнього проєкту. До слова, днями природозахисники та екологи з Австрії, Швейцарії, Франції приїхали на Закарпаття, аби висловити свою позицію щодо будівництва курортного комплексу на території гірського масиву. На конференції у селищі Буштино вони поспілкувалися з чиновниками і місцевими жителями та поділилися враженнями від Закарпаття. Я хочу сказати, що вчора ми відвідали Свидовецький хребет. Ми вражені цією первісною природою. Це місце навіть для Європи є одним з найбільш недоторканих людиною куточків.
Саме тому екологи не бачать доцільності будувати на цій території один масштабний курорт, а як альтернативний варіант пропонують спроєктувати кілька невеликих. Однак голова Тячівської районної ради запевняв, шкоди екології реалізація Свидовця не принесе. До того ж, місцеві жителі не проти такого комплексу на території Тячівщини. Я би вас дуже хотів запросити в село, власне, щоб ви поспілкувалися з людьми. І пан адвокат, нема питань. Приїдьте і почуєте про громадські слухання. Подивитеся, наскільки люди є організовані. Подивитеся, наскільки люди за це. Я вам покажу сотні повідомлень жителів району. Я їжджу по району, я зустрічаюся з людьми. Закарпатська область, вона є дійсно создана для туризму. Я вірю, що туризм тут буде, і великий туризм, і до нас буде дуже багато приїжджати туристів. Я вірю, що буде Свідовець. І я вірю, що ті люди, які там живуть в Лопуховому, їхнє життя зміниться. Ці люди не будуть жити, вибачте, в тупіку. Ці люди будуть мати проїзну дорогу на Франківськ. Однак закордонні природозахисники таки наголошують, альтернативою такому масштабному будівництву може стати розвиток сталих видів туризму у регіоні. Це маленькі курорти, екотуризм, сільський туризм, розвиток сільської економіки з мінімальною шкодою для довкілля. В Австрії в нас, звичайно, також виникають такі спірні питання, тому ми приїхали, щоб зрозуміти та розібратися в проблемі. Я дуже сподіваюся, що можна знайти правильне рішення для всіх. Тож, чи світять Закарпаттю мільярдні інвестиції, створення тисяч нових робочих місць із гідними зарплатами, збільшення кількості туристів – питання. Чиновники кажуть, реалізація проекту курортно-рекреаційного комплексу «Свидовець» тільки сприятиме розвитку туризму у краї. Однак, очевидно, проблему може вирішити тільки компроміс між екологами, категорично налаштованими активістами та керівництвом області і районів, на території яких планують будувати курорт. Ну а поки в області не запрацює виробництво, не буде рости зарплата, буде безробіття, продовжуватиметься відтік кращих кадрів за кордон. Тому пропонуємо вам долучатись до обговорення та надсилати на сторінку М-студії у соцмережі Facebook та на пошту, яку ви бачите на екрані, ваші пропозиції з приводу того, як покращити розвиток міст, сіл, хто і як з чиновників може використовувати нечистих на руку людей, аби блокувати ті процеси, які ведуть до залучення інвестицій, створення робочих місць та врешті підвищення рівня життя в області. Ці репортажі першої серії, з яких ми розказували про перспективи розвитку на Закарпатті, далі буде, то слідкуйте за нашими ефірами та долучайтесь до обговорення. Ну і далі про відповідальність чиновників. Щороку міська влада Мукачева виділяє кошти на потреби міста. Зокрема, на благоустрій, прибирання, освітлення тощо. Тендери проходять по системі ProZorro. І будь-хто може проконтролювати, на що саме йдуть кошти платників податків, тобто кожного нас із вами. Один з прикладів, який нещодавно збурив мукачевців – придбання газонокосарки з мульчером на 2 мільйони гривень. Наші журналісти вирішили з'ясувати, чи слідкують жителі міста, як і на що витрачають їхні кошти. Далі дивіться самі. Ми, як журналісти, проїхалися мікрорайонами Мукачева, аби запитати мукачевців, чи задоволені благоустроєм міста, на які щороку міська влада витрачає десятки мільйонів гривень. До этого времени ничего не делали. А сегодня слышала, что вот эти электрические косилки что-то начинают делать. Практически ничего не делают. Юрночек немає. Треба, щоб було чистіше, треба було, щоб було гарно людям. Тому що дивлячись на гарні клумби, дивлячись на гарні квіти, люди собі того ж бажають. І собі, і іншим, тому що то все для людей. Звичайно, що нам хочеться набагато кращого. Набагато. І не тільки лавочки, а, звичайно, стосується й дороги. Освітлення, падає дощик, і ми всі красненько з дітками йдемо або де їдуть машини, або по бордюру. Так, звичайно, не годиться. Але ще хочеться, звичайно, щоб було куди мусор викинути. Бо йдемо з дітками і не маємо навіть по набережній ні присісти, ні куди викинути. А це дитячий майданчик біля набережної у мікрорайоні Черемшина. І найгірше не у тому, що скрізь розкидане сміття, пластянки, скляні пляшки, а те, що діти гуляють поруч з небезпечним борщівником. Він жалить і виходять великі опіки. Це ненормально, бо може маленька дитина, вона не знає і вона може туди залізти, і у неї можуть бути великі проблеми. А я вважаю, що якщо сюди маленькі діти прийдуть, а батьки за ними не додивляться, вони підуть і обжаляться. Зарослі небезпечної рослини не поодинокі. Борщівник розростається містом, проте з ним наразі ніхто не бореться. Так само, як і з заростями у різних мікрорайонах. Проте на одному з берегів річки Латориця побачили, як косить траву. Підійшли ближче, щоб побачити техніку, адже міська влада Мукачева збирається купити косарку з мульчером за 2 мільйони гривень. Тендер оголошений, тож залишилося побачити диво техніки. А поки траву косять звичайним тримером. Косарка... Мульчері з насадкою.
2 мільйони. Відкриваємо тендерну документацію, спецтехніка, тобто взагалі торгів як таких не було. Понятно, що це підстава. Опустилась аж на 27 тисяч з 2 мільйонів. Вони навіть не вказують, яка іменно, де, що. Поцікавилися, куди ж йдуть інші кошти платників податків, тобто мукачівців. Заказують услуги по роботі в утриманні парків. Заказує хто? Мукачівське комунальне підприємство ремонтно-будівельне управління. Гонять гроші куди? МКП «Парк», наша же. Така ж сама ситуація. Роботи по утриманню дам русла річки Латериця. Заказчик хто? Ремонтно-будівельне управління. Гоняться гроші, опять же, МКП «Парк». Послуги з перебирання. Хто у нас заказчик? Ремонтно-будівельне. Гонять гроші МКП «Чисте місто». Вопрос. Це не можна було зробити напряму з ОМГ? І так далі, і так далі. Понад 10 мільйонів 101 тисяча гривень на послуги з прибирання та підмітання вулиць міста. Теж один із цікавих тендерів. Зараз сума вже рівно 10 мільйонів. Хоча з моменту об'явлення його в январі минулого року стартували з 14 мільйонів. Вже пройшло 6 місяців. Сума змінилась на скільки? Ну, менше, ніж на 30%. Хоча навіть по логіці воно повинно було змінитися вже як мінімум в половину за текущий рік. Хтось ж це убирав, на щось тратились, і бюджетний рік вже залишилось півгода всього-навсього. І все одно не митьом, так катанням цей тендер бідний мучують. Оголошений тендер і на понад 4 тисячі світлодіодні вуличні світильники на суму 2 мільйони 800 тисяч гривень. Ти представляєш, більше 4 тисяч світильників на Мукачево. У нас Мукачево повинно вже світитися давним-давно. Лавки 815, почти мільйон, 339 штук. Тобто в парк, ну, що для розуміння, в парк, ну, 30 лавочок там, це там. 400 штук. Ви можете представити, куди їх Мукачево поставити? Така ж ситуація з урнами і прочим мелочі. Причому в тендерах, що примітно, ми для чистоти експерименту пробували участвувати в тендерах, ізучаємо їх. Дуже багато тендерів прописано під определеного учасника. Тобто настільки виписані технічні параметри до сантиметрів показателі, качества і так далі, що дозволяє інших учасників відсіювати. Переглядаючи тендери, звернули увагу, що схеми використання бюджетних коштів Мукачева змінилися у порівнянні з минулим роком. Ну, стало популярним ганяти одні і ті ж самі бюджетні гроші, ну, не напрямую через розпорядника коштів, тобто нашу міську раду, а через підконтрольні мукачівські міські комунальні підприємства. З якою метою прокручуються таким чином гроші, залишається припущення. Об'являються до закупівлі тендера до закупочних сум, і вони ж ганяються від одного МКП до второго МКП. Опять же, это МКП заказывает услуги у второго МКП и так само. То есть для чего оно делается, можно сказать, ну, сразу. То есть это минимум нагоняются показатели МКП в прибыльности. Фактически все они есть дотационные, убыточные. А таким образом можно статистику нагнать, что они получают определенный доход. Но это одни и те же самые деньги, которые гоняются по кругу. Для підтвердження думки згадався навіть старий анекдот. Приходить син банкіра к банкіру і говорить: «Пап, ти працюєш в банку, люди приносять гроші, забирають гроші. В чому прикол?» Говорить: «Син, принеси кусок сала з холодильника». Ну, тот принес. Говорить: «Тепер постав на місце». Тот поставив.
Говорит, папа, а в чем прикол? Говорит, прикол в том, что руки жирные. Так і в цьому випадку день ганяється по кругу. Варто додати, жоден з опитаних мукачівців не цікавився, на що саме та які суми йдуть на благоустрій міста. Тим більше, жоден з містян не відкривав систему ProZorro. Хоча люди повинні знати, куди витрачаються їхні гроші, тобто кошти платників податків, адже саме мукачівці і наповнюють своїми податками бюджет міста. Тендера стали більш уклончиві в тому плані, що основные деньги начали перекачиваться не напрямую в комплексе с Мукачевской міської ради, а на которой сфокусировано достаточное уже внимание, многие люди за этим следят, а через непосредственно подконтрольные МКП, коммунальные предприятия, за которыми меньше наблюдения, меньше внимания, меньше контроля. То есть, поэтому я бы советовал присмотреться еще к коммунальным предприятиям. Я не допущу ревізії курсу на децентралізацію. Про це заявив на українському муніципальному форумі президент України Петро Порошенко. Він назвав кілька принципових моментів, які поза сумнівом повинні зняти перепони на шляху до створення нових ОТГ, особливо на Закарпатті. Говорячи про перспективи децентралізації, Порошенко наголосив, цитую, «В першу чергу це підніме якість життя людей». Говорячи про успішність та результати реформи, президент підкреслив, що в першу чергу децентралізація наблизила владу до людей. По-друге, вона сприяє вирішенню багатьох інфраструктурних та соціальних проблем. Ну і третій важливий момент – децентралізація відповідає євроінтеграційним планам України. Та найголовніше – децентралізація є ефективною частиною антикорупційної стратегії держави, наголосив Петро Порошенко. Ну, а зволікання з ухваленням перспективних планів стримує розвиток громад. Таку думку висловив перший заступник міністра регіонального розвитку будівництва та ЖКГ України В'ячеслав Негода. Він звернувся до керівників обласних державних адміністрацій та обласних рад і нагадав про спільну відповідальність перед громадами, які бажають об'єднатися чи приєднатися, аби створити спроможні громади. Ну і нагадаю, на Закарпатті перспективний план об'єднання громад поки не ухвалений. Майже 1300 гектарів землі сільськогосподарського призначення поза межами населених пунктів отримали в комунальну власність 6 закарпатських об'єднаних громад. Акти прийому-передачі підписали на початку місяця, 6 червня. Майже 90 гектарів отримала Єршавська громада. Як розпоряджатимуться цими ділянками, розповіли у громаді. І нашим журналістам кажуть, нарешті самі зможуть розпоряджатися своїми землями. Ось це вільні землі поза межами населеного пункту сільськогосподарського призначення площею понад 88 гектарів, які отримала у комунальну власність Іршавська об'єднана територіальна громада. Проте приблизно 260 гектарів роздані Держгеокадастром раніше, на які міська рада впливу не має. І в результаті після зміни цільового призначення на родючому ґрунті замість сільгоспродукції з'являються будівлі, споруди, бізнес-об'єкти. Не завжди для тих потреб, для яких потрібні місту. І як наслідок, місто не має, і ОТГ не має з цього, не має не тільки земель, але й не має відповідних сплати податків. Тому що переважна більшість цих людей, що взяли ці ділянки, вони зареєстровані в інших містах. І за межами міста, за межами району в тому числі, багато з них, і є частково, що й за межами області. Тобто ми впливу ніякого не маємо. А звідси, маючи у розпорядженні землі, ми не можемо запропонувати нормальному інвестору. Після підписання 6 червня 2018 року актів прийому передачі вільних земельних ділянок сільгосппризначення поза межами населеного пункту розпоряджаються наділами сесійним рішенням, уникаючи корупційних схем. Зміниться, що розпорядниками земель державної власності сільськогосподарського призначення буде об'єднана територіальна громада, і розпоряджатися ними буде об'єднана територіальна громада. Рішенням об'єднаної територіальної громади землі, які передані у комунальну власність, будуть надаватися дозвіл на розробку проєкту і затверджуватися буде об'єднаною територіальною громадою. Головне управління Держгеокадастру передасть землі державної власності сільськогосподарського призначення у комунальну власність об'єднаним територіальним громадам, щоб вони могли самостійно, вільно розпоряджатися своїми активами. Раніше землями розпоряджалося управління Держгеокадастру. Виходило так, що одному можна було дати гектар, 2 гектари, 3 гектари землі, а один не міг узяти 5-6 сотин тієї землі, яку використовував, допустимо, 20, 25, 30 років.
Ну, чому це так, я коментувати не буду. Якщо за межами міста є сільськогосподарські угіддя, то їх можна взяти тільки для сільськогосподарського виробництва. І відповідно багато або переважна більшість цих, що я назвав громадян і юридичних осіб, взяли землі для цього цільового призначення. Але потім починається шукати ходи-виходи, і виходить так, що райдержадміністрація змінює цільове призначення без врахування думки ОТГ, без врахування думки міста, депутатів чи жителів, без громадських обговорень. Це єдиний район у області, який не проводить громадських обговорень при зміні цільового призначення. Представник Головного управління Держгеокадастру на Іршавщині підтвердив, при зміні цільового призначення земельної ділянки був потрібен дозвіл голови райдержадміністрації. Розпорядженням голови Іршавської районної державної адміністрації на розробку детального плану на зміну цільового призначення земельної ділянки. Але земельна ділянка на той час вже мала знаходитися у приватній власності. Громадські обговорення по даному питанню, як наскільки я знаю, мають проводитися. Громадськість мала бути доведена до відома про зміну цільового призначення земельної ділянки. У нас створена комісія земельна, яка власне чинному законодавству, у нас є ціла процедура по цим всім земельним вопросам. Законом прописано, що адміністрація вирішує питання по поводу зміни цільового призначення, тому для цього у нас є створена безумовна комісія. Люба людина, яка звертається на цю комісію, має право на зміну цільового призначення. Це законне право чоловіка. Якщо у чоловіка є документи на земельну ділянку, безумовно, він вирішує, як її розпоряджатися. Відтепер при прийнятті рішення про виділення наділу чи зміну цільового призначення земельної ділянки будуть з'ясовувати думку громади. Якщо ділянку вирішує дати, не дати одна людина, і вирішує 27 людей, плюс громадські обговорення – це жителі міста, хто не лінується, піде на сайт, поникать і візьме участь у громадському обговоренні при виділенні земель або при зміні цільового призначення, ну це кардинально міняє і розподіл, і я думаю, що дуже убезопаснює у плані недопущення помилок. Все-таки, я думаю, що і депутати наші, як опозиційні, так провладні, так всі інші, нейтральні, вони всі націлені на те, щоб громаді було тільки добре. І ніхто не націлений на те, щоб розбазарювати землі. Варто додати, вже з'явився інвестор, якого цікавить земельна ділянка площею 10 гектарів. Наразі ведуться переговори щодо умов співпраці з Іршавською ОТГ. Найближчим часом очікують поступлення інвестицій, що сприятиме розвитку громади. Ну, а повітряні переправи Нижнього Бистрого, що на Хущині, відомі чи не на весь світ, сюди приїздять з усіх куточків туристи та журналісти, аби побачити і глянути, як місцеві на спеціальних пристроях перелітають через річку в села до свого дому. Однак ще одна родзинка гірського населеного пункту – підвісні мости. Якщо їх найближчим часом не відремонтують, то місцеві змушені будуть вдаватися до повітряних переправ. Вікторія Василинець розкаже більше. Кришталево свіже повітря, велич гір, цілющі водойми та неймовірна краса тутешньої природи – це все Нижній Бистрий. Здавня він має свою родзинку, переправу через річку Ріки. І не лише повітряні, але й підвісні. Підвісні мости стали своєрідною візитівкою нашого Нижнього Бистрого. Завдяки повітряній переправі Нижній Бистрий став відомий далеко за межами не лише району області, а й за межами країни. Самих підвісних мостів у нашому селі нараховується 5. То як підвісні мости першої черги, і є безліч ось таких, наприклад, місточків, переправу через різні гірські потоки, без яких практично неможливо переходити людям з однієї сторони на іншу. Візитівка села передусім життєва необхідність для місцевих, однак наразі ця необхідність стала ненадійною, більше того, небезпечною, адже мости потребують відповідного догляду, ремонту та укріплення, що через відсутність коштів не мають роками. Нам треба міст, обов'язково міст, це такий міст ненадіжний, гнилий, його треба поправити, взагалі зробити таке, як обидись могла і машина пройти, нам треба щось нести, треба нам щось, та все на плечі, так не може бути. Та би держава нам таке одно не поклала міст. Місцеві кажуть, укліно просять держави побудувати хоча б один міст, де б могла проїхати автівка. Півроку тому на мості, що сполучає Меледюки з Бистрим, трапився і нещасний випадок. Так що, їхали з мотоблоком, бо другому не можна цим тут доїхати, нічого не привезти. Там щось, там вроді
міст провалився, доска вся провалила. Я з мотоблоком, ще зі мною був малий внук. Він у річку впав, я за ним скочив, місто, мотоблок повис, троса його задержали. Якби не троса, то я був вже точно, мене було там придавило і малого теж. До слова, кілька підвісних мостів знаходяться на балансі Нижньобистрівської сільської ради. Бюджет села незначний, тому фінансування переправ таке ж, каже голова села. На території нашого села є 4 підвісні мости через річку, ріка, які стоять на балансі. Інші, дуже багато яких є у нас на території села, місточки, вони не є на нашому балансі. Як кажуть, з давніх давен люди будували, місцева влада чим могла, тим їм допомагала, чи спонсорську допомогу, чи ще місць. Но на ці 4 мости, що є на балансі, сільська рада все вишукувала кошти, чи у своєму бюджеті, якщо вони були, чи залучали якусь спонсорську допомогу для того, щоб закупити дошки, чи якоїсь обладнання для того мосточка. То ще час від часу, по можливості, місцева влада ремонтує підвісні мости, однак виявляється, цього замало. Разом з тим, що вони несуть у собі туристичну привабливість, вони є ще великою проблемою для сільської влади, тому що з часом такі самі дерев'яні настили, вони руйнуються, провисають самі канати, що утримують їх, і тому часто населення нарікає. Місточки через потічки також аварійні, селянам часто треба їх ремонтувати самотужки. Старе дерево погнило, та й все. Чоловік вийшов із трактором і проломився. Надвоє, мосток надвоє переломився, бо чоловік як скакав, добре, що не заглушився. Голова була у нього, голова і ключиця все поламано. Його повезли в лікарню, і на больничному довго буде. Проблема в нас із цими мостами постійно. Тут не лишись один, там ще один є мост, міст такий. Просимо в голови, голова каже, ці мостки не на балансі, коштів на них не є. Тут велике місто через річку провисає повністю, доступу до наших приселок взагалі ніякого не є, зовсім. Ні машина не їде, нич, абсолютно. Тут із цього мостка маленького, неділі дві назад, тому чоловік упав з трактора. Машини всі по дворах стоять, потім на тим стороні, що вже люди не хочуть приймати. Ну, що. У мене є машина другого, третього, наприклад, не йде додому, не можу доїхати з машиною. На території села Нижні Бистрі є багато підвісних мостиків і багато опорних мостиків. Значна частина з них вже з часом прийшла в непридатність, несучі опори підгнивають, і ці мостики потрібно постійно підремонтовувати. Багато депутатів долучилися до цієї проблеми, було закуплено частину матеріалів, майже вся, були за рахунок міні-ГЕС подані несучі опори на цей мостик. І, відповідно, дуже добре, що громада цього присілка, а саме це Мілодюк, долучилася до того, щоб були встановлені і ці опори, і доски. Тобто люди своїми силами, скажімо так, поставили матеріали, які їм дали депутати. Тому ще раз хочу подякувати депутатам, які долучилися до цієї проблеми, і тим жителям, які зразу вже поставили ці опори, зробили цей місток, і зараз переправа нормально працює. Втім, мости не єдина проблема в тутешніх селян. Пані Анна нарікає на постійний шум, адже річці штучно змінили русло, і вона протікає дуже близько. Крім того, водойма почала підмивати берег, на якому жінка живе. Шум безконечний, ми усі луків прижили. Над прірвою знаходиться ще й дорога, що веде до інших житлових будинків присілку, тож і тут чатує небезпека. І тільки той із берега, що впасти на зарінок, так як із другого поверха десь. Упасти на зарінок, тут найся покачать, цеп'яні всякі люди ходять. Покачаться там все розуб'є, там нього не є. Наприкінці тижня унікальну для Закарпаття операцію провели в Ужгороді. Клініка «Діамед» Закарпатська обласна дитяча лікарня разом зі словацькими колегами започаткували спільний проект. Мова про видалення аденоїдів у дітей. Такі операції – одні з найчастіших у лор-практиці. Зараз є можливість проводити їх за допомогою сучасної апаратури. З усіма подробицями – Тетяна Легеза. Мама проводжає Соломійку на операцію. Уже за лічені хвилини маленькі пацієнтці видалятимуть аденоїди. Великі аденоїди та збільшені піднебінні мигдалики створювали для дівчинки чимало клопотів. Вона не могла добре дихати та чути.
часто не дихала носом, в неї були отіти часті, не дочувала, і тому потрібно було те, що заважає прохідністю слухових труб, забрати. Якби ж мама вчасно не помітила проблеми, тоді у Соломійки могли виникнути набагато більші. У цієї дитини вже були проблеми, в неї були часті отити, в неї була рідина в обох вухах, тобто вона не дочуває вже хронічно. От, потім воно би можливо би було рубцево-адгезивний отит, відкритий рот – це неправильний прикус, це неправильний розвиток щелепи. Тобто якби це би призвело не до дуже хороших наслідків для дитини. Поки триває операція, у палаті на донечку чекають батьки та братик Соломійки. Батько розповідає, що клініку «Діамет» їм порекомендували друзі, а тому не хвилюється і повністю довірився лікарям. Взагалі спокійно, тому що ми довірили у лікару, але саме головне – ми довіримо у Богу. Ми молимося і наші друзі тут, в Ужгороді, моляться за нашу дочку. Ми всі віримо, що вона дійсно у Божих руках. Тим паче, що операцію проводять за допомогою радіочастотного аблятора. Прилад на сьогодні вважають одним з кращих електрохірургічних маніпуляторів. Чому? А от тому. Під час операції нема кровотечі, рубців, швидка реабілітація. У Європі таким методом оперують давно, на Закарпатті – нині вперше. І зараз поки що «Діамет» – єдина клініка, де впровадили цю технологію. То старі часи, коли робилося під місцевим знеболенням, потім ми перейшли на загальне знеболення, у дітей обов'язково тепер йде. А це, мені кажеться, на мій погляд, найбільш приємніший для дітей. Практично ми можемо зробити цю операцію, але деяких видів нам потребує пару таких апаратури. До прикладу, тільки в Словаччині оперують радіочастотним аблятором вже майже 15 років. Один з лікарів країни приїхав до Ужгорода брати участь в операції та ділиться своїм досвідом. Каже, сподівається на довготривалу співпрацю. У Пряшеві ми почали впровадити такі операції ще у 2004 році. В Ужгороді я проваджу таку операцію вперше. Ми започаткували спільний проект з клінікою. Окрім того, прилад, з яким ми працювали сьогодні, це сучасний апарат, за допомогою якого можна проводити втручання на носові перегородки та пацієнтам, які страждають на хрупіння. Тож і розпочали цей проект з планами проводити настільки високого рівня хірургічні втручання. Проєкт започаткований «Діамет» словацькими лікарями та Закарпатською дитячою обласною лікарнею. Як пояснюють медики, діток з такими ж проблемами, як у нашої Соломійки, немало. Додають, зайвого в організмі нема. Та коли тканини перестають виконувати свої функції і навпаки створюють проблеми, варто діяти. А тому видалення аденоїдів та мигдаликів – це єдина із найбільш частих операцій в лор-практиці дітей. Наші колеги вперше в Словацькій Республіці, вони мають відповідний досвід. По-друге, це є дороговартісна апаратура. По-третє, потрібно мати кваліфікованих спеціалістів. І якщо це все сумістити, то якраз наша лікарня «Діамет» і колеги з Словаччини дають можливість комплексно проводити цю роботу вже без якоїсь додаткової особливої підготовки. Нині на лікарів чекають ще 5 операцій уже за новими методами, і не лише для дітей. Це означає, що спектр діагностико-лікувальних можливостей клініки стає ще більшим та дає можливість громадськості отримувати насправді якісні медичні послуги. Ми впроваджуємо ще одну нову операцію, яка не виконувалася – це лікування, мінівазивне лікування храпу. Дуже велика соціальна проблема – храп. І сьогодні вже перша операція буде виконана у чоловіка 48 років, він вже готовий. І безперечно, що це буде ще один з напрямків, яким буде займатися клініка «Діамет». Тим, хто хоче отримати консультацію у одного з кращих хірургів лорів Східної Європи, який також раз на місяць буде проводити операції та загалом отримати послуги у клініці високого рівня, варто звертатися до «Діамет», кажуть лікарі. Ну і на сам кінець про незвичайне та історичне Закарпаття та його перлини, які є справжньою гордістю краю. В минулих випусках новин ми вже розповідали про Новицький замок і ситуацію, що склалась довкола його реставрації. Проект, на який нарешті віднайшли кошти, з незрозумілих причин ніяк не можуть реалізувати. Цього тижня ситуацію прояснив і голова обласної адміністрації. Деталі знає Яна Шершун. В останній реставрацію Невицького замку проводили ще на початку 70-х років минулого століття. Після того пам'ятка архітектури поступово занепадала. Не потрібна була фортеця ні сільській раді, на території якої вона знаходилася, ні вищій районній чи обласній раді. Можна з впевненістю стверджувати, що об'єкт від повної руйнації рятували небайдужі волонтери. Завдяки існуванню системи позашкільної освіти тут проводилася українська школа юних археологом на протязі багатьох років. Завдяки сприянню науково-дослідних інституцій спеціалізованих
завдяки потужному волонтерському руху, який об'єднав представників багатьох країн світу, ну, біля 30 країн світу працювали, представників з 30 країн світу працювали у нас волонтерські ці археологічні експедиції. Обсяг робіт виконаний величезний. Саме в результаті таких археологічних волонтерських експедицій вдалося зібрати матеріал, що переконав світову спільноту у доцільності реставрації Невецького замку. Нам вдалося отримати, аргументувати проєкт на отримання гранту від Міністерства регіонального розвитку. Це хотілося б наголосити, що це європейські кошти, але конкурс організований був внутрішній за європейськими вимогами. І цей конкурс вдалося отримати, скажімо так, перемогу. Радості не було меж, адже на реалізацію проекту було передбачено 10 мільйонів 700 тисяч гривень. Ще додатково 500 тисяч виділили з обласного бюджету. Невицький замок є уже емблематикою декількох брендів. Якщо б впала стріха на донжоні, на ронделі, розпадується барбакан, вхідна зона, то, власне, втратилися б і ці бренди. Це бренд коньяка, це герб Ужгородського району, це кілька відомих картин, відомих закарпатських художників. Тому реставрація просто дуже необхідна. Всі чекали початку відновлювальних робіт, проте станом на червень 2018 року вони не стартували. Цього тижня голова ОДА на своєму сайті опублікував причини цієї затримки. Виявляється, прокуратура Закарпатської області подала апеляційну скаргу на рішення Ужгородського міськрайонного суду про передачу безхазяйної нерухомої речі Невицького замку у власність Кам'яницької сільради Ужгородського району. Ще в 2009 році Невицький замок внесено до переліку об'єктів спільної власності територіальних громад, тому на момент винесення судом першої інстанції рішення він не був безхазяйним майном. Крім того, прокуратура області, департамент культури, облдержадміністрації та обласна рада не були залучені до участі в справі та відповідно проінформовані про час та дату судового розгляду, як і про оскаржуване рішення. Кам'янецька сільрада проігнорувала численні прохання повернути Невицький замок на баланс області, коментує апеляційну скаргу Геннадій Москаль. Таким чином, допоки суди не закінчаться, роботи не розпочнуть. Проблема лише одна. Проєкт має бути реалізований на протязі 18-19 років. Але через низки причин кошти поки що не надійшли. Згідно проєкту, руїни Невицького замку мають законсервувати, відремонтувати вежі і провести ще ряд робіт. Півроку вже фактично згаяно і невідомо, коли закінчиться судова тяганина. Відповідно, кошти на реставрацію об'єкту надійдуть ще не скоро. Скільки часу залишиться на реалізацію проєкту і що встигнуть зробити – також загадка. І знову, якщо не байдужість, то незрозумілі амбіції певних осіб зводять на нівець шанс символу Ужгородського району на відновлення. Тож дбаймо та бережімо свою історію, адже хто не пам'ятає минулого, той не матиме і майбутнього. Це була підсумкова програма «7 днів». В студії працювала Вікторія Росул. Слідкуйте за нашими новинами на сайті mstudio.net.ua, на сторінці mstudio у Фейсбуці і, звичайно, щодня в випусках новин на нашому телеканалі. Тримайтесь, все буде добре.